Мистецтво України живе попри війну. Активне мистецьке життя триває і в Олександрії, а на сцені оновленого театру грають відомі актори і актриси. Сьогодні Олександрія зустрічає «Те-Арт» з виставою «Третій зайвий». Театральна агенція «Те-Арт» вже вдруге цієї весни приїхала до Олександрії. Артистів вразив оновлений театр, гостинне місто, а також привітні олександрійці. Чудова публіка, неймовірна. Мені здається, як в Олександрії нам не аплодували ніколи. Наша вистава «Сильні слабкі жінки» мала тривати 2 години, а тривала 3, тому що це все олександрійський глядач. Цього разу зірковий колектив у складі Ани Кошмал, Дарії Петрожицької, Ксенії Вертинської, Астраї, Дмитра Соловйова, Володимира Гладкого привіз виставу «Третій зайвий». На згадку знаменитостям вручають подарунки. І пані Альона, яка в нас ще не була. Я хочу, щоб ви знали, що це моя домашня футболка, в якій я живу. І тільки попробуйте. Віка, як одна? Олександрія! Олександрія! Агенція пішла на зустріч місцевим шанувальникам театру, тож організувала одразу 2 покази. Обидва прийшли за повного аншлагу, як інші вистави цьогорічного сезону в Олександрії, що відкрив театр на Подолі. Приїздили також гості з Кропивницького. Свої роботи представили і місцеві театрали. Квитки розбігаються дуже швидко. І думаю, що незважаючи на ті події, які в нас відбуваються, все-таки потрібно мистецтво доносити до людей, трішечки розряджати цю неприємну ситуацію для нас, ну і трішечки зібрати коштів для ЗСУ. У нас під час кожної вистави, під час кожного дійства є скриньки. Можна сказати, що на даний момент комедії, вистави, виступи не на часі. Але я вважаю, що потрібно піднімати дух народу, який вже такий довгий час ми боремось, ми допомагаємо військовим, військові захищають нас. І трішки підняти оцей дух людей, підняти віру в наше українське. Постійні відвідувачі вистав – театрали-аматори. Для них це можливість краще пізнати професійне акторство. І мені буде дуже цікаво подивитися, зрівняти їх як на екрані, так і на сцені театру. Тому це буде дуже гарний досвід. Можливо, щось можемо перейняти. Тож зірки на сцені старалися виправдати довіру і грали наповну. Те, що ви виробила вчора, напилася. Довго вона пам'ятає більше за мене. Всі актори у виставі «Третій зайвий» більш відомі глядачам по ролям у відомих серіалах. Проте для них і театр, і кіно водночас різні і тотожні поняття. Це одна і та сама професія, але це 2 абсолютно різні речі. І там, і там. Кого ви більше любите, папу чи маму? От. Браво. Боже, браво, як браво, я вчила, браво, так браво. І сказала. Це все моя наставниця, Ксенія Вертинська. Так, да, тому що, а що ми завжди поділяємо, знаєте, на світ біле-чорне? Хіба воно так взагалі буває? Ні. В кіно в тебе багато дублів для того, щоб глядачі думали, що ти талантливий. В театрі в тебе нема цього дубля. Артисти із задоволенням готові знов приїхати в Олександрію і презентувати прем'єру. Ми сміємось там з ворога, сміємось з орків, з парашистів. Це чорна комедія, яку ми от буквально як написали, вона йде в нас, ми коли прем'єра була в вересні місяці, і ми з задоволенням її, звичайно, привезли в Олександрію. А назву? Вона називається «Па-Раша» або «Як подихають орки». А найближчим часом, вже 9 червня, олександрійський глядач зустрічатиме театр імені Шевченка з Дніпра з українською класикою «Сватання на Гончарівці». Тож на сцені та у глядацькій залі оновленого театру після тривалої реконструкції тепер наповну вирує мистецьке життя, а місто з гордістю несе звання «Театральна Олександрія». Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини CBN.